увага, діти на дорозі. Його мета – пригадати основні правила поведінки по дорозі до школи та убезпечити від нещасних випадків на проїжджій частині. В нашій школі є дружина юних інспекторів дорожнього руху ФАРА. Їм слово! Найбільшого травматизму на дорозі трапляється від необережної їзди на велосипедах. Нагадаємо ці правила. Правила для велосипедистів. Під час їзди на велосипеді не варто дуже сильно триматися за кермо. Дивитись треба не на колесо, а метрів на 5-6 уперед. Рухатись по дорозі на велосипеді дозволяється особам, які досягли 14-річного віку. Велосипеди мають бути обладнані звуковим сигналом і світловідбивачами. Для руху затемна включити ліхтар, фару. Водії велосипедів, рухаючись групами, повинні їхати один за одним, щоб не заважати іншим учасникам руху. Керувати велосипедом з несправним гальмом. Рухатись по дорогах для автомобілів, якщо поруч є велосипедна доріжка. Рухатись по тротуарах і пішохідних дорогах, крім дітей до 7 років під наглядом дорослих. Під час руху триматися за інший транспортний засіб. Не тримаючись за кермо, знімати ноги з педалей. Буксирувати велосипеди. Перевозити пасажирів на велосипеді, за винятком дітей до 7 років, на додатковому сидінні. Нагадуємо основні правила їзди на мопеді. Рухатися на мопедах по дорозі дозволяється особам, які досягли 16-річного віку. Для водіїв мопедів місцевими органами виконавчої влади може бути встановлена картка, яку заноситься інформація про водія і яку водії мопедів чи велосипедів у такому разі повинні мати при собі. Мопеди повинні бути обладнані звуковим сигналом та світлоповертачами. Спереду – білого кольору, по боках – оранжевого, ззаду – червоного. Для руху в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості на мопеді необхідно увімкнути освітлення. Водіям мопедів забороняється рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках, під час руху триматися за інший транспортний засіб, їздити не тримаючись за руль, буксирування мопедів і велосипедів, буксирування причепа непередбаченого для експлуатації з цими транспортними засобами. А зараз запрошуємо двох представників 5-х класів. Вам потрібно подолати перешкоди. На старт. Увага! Рух! Тепер запрошуємо представників 6-х класів. На старт. Увага! А переможений як антидепресант також отримує солодкий приз.
оплески. Боєвушцем 6 класі став Рябцев Ілля. Рябцев Ілля, вийди до нас. Хочемо підсолодити твою перемогу. Запрошуємо Удовицьку Анастасію. Настя, покажи приз. А зараз запрошуємо 9 А, а вся школа підтримує Yeah.